Слава Богу, що є ще люди на нашій подкарпатській землі, котрі не стратили надію, що може і змінити нашу життя на ліпше. Таким є герой нинішньої нашої програми. Володимир Михайлович Шпонтак родився у красному селі Колочава, що на Міжгірщині. Він добре знає, що на кілько красної се село, на тільки тяжко в ньому жити. Ви можете надіяти лим на себе і свої руки. Може, тому він так оптимістично позирить на события, що происходять на нашій подкарпатській землі. Бо з дитинства знав ціну кожної заробленої копійки селянської роботи. Мамка і нянько були вчителями і требували від своїх дітей не заньбити свій род, бути чесними і справедливими. І сі наказу Володимир Шпонтак проніс через ушиткою своє життя. Фамілія Шпонтак. Звідки то така фамілія? То дуже інтересна історія. Вона образувалася у 1812 році, коли Наполеон напав на Росію. Но із фільмів виділи ми, що як набирали в армію. Були такі, що йшли на рендешну службу, а були такі, що втікали від жандарму, щось провинили і нараз це записували. Оті називалися по-нашому добровольці, а по-їхньому спонтанні. І от коли Наполеона розбили під Москву, то французька армія верталася додому. Ну, або тим уже солдатам не платили, бо не було з чого. Но в Росії вони встати не могли, бо там би їх забили за ті їхні звірства. А домуся теж не могли вернути, бо там би попали жандарам у руки. І коли йшли, вони вже в Подкарпатській Русі були, і йшли через наші села, то в Дубровці хлопці дезертували, бо мали пенязи якісь, та й вирішили тамся остановити. Ну, вони не знали добре по-русинськи, а наші не знали по-французьки, ну, або молодої, все ся договорить якось. І фачовися полюбили з нашими дівками, ну і вирішили женитися. Ну, а тоді женилися, вінчалися у попа. Приходять до попа, а поп теж не знав по-французьки. Ну, та звідає фамілія. Ну, а вони, як солдати, відповідають, бо і в армії тепер рядовий такий-то, або полковник такий-то, або офіцер такий-то. Вони кажуть, спонтанний Етьєн. Ну, поп каже, ну, добре, каже, знаєш, будеш Шпонтак. Оти, повінчав, а там 5 хлопців лишило, фатьову. Приходить другийся вінчати. Ну, ти як? Каже, спонтанний Мітє. Ну, пуп подумав, може, родичі, та може бути такое. Ну, коли там пішов 3-й і 4-й, та пупся зачудував та хотів узнати, що це така велика родина, а вони не розуміли, що то родина, ну а як, то є рота, чата. Та кажуть, айно. Ну, та й пупся успокоїв, та всіх повінчав, ну всіх записав шпонтаками. Ну, фатьови мали пенязи та зайнялися бізнесом. Коякий там бізнес у селі і почали газдувати. Ну, а внучка була довга, електрики не було. Ну, та й діточки пішли. Вони ту роботу любили, та й много діточок пішло. Ну, а бо ту, як діточки повиростали, ну, то не можна в родині побирати. Ну, то тоді, як то розлічити, що то родина чи ні? Ну, то прозвища подавали. Ну, та мій предок робив бочкори. Зато їх називали бочкорашами. Ну, другі там шустрували, там що. Ну, і тепер, коли мене звідають, бо півдубровки шпонтаків, і розрослися по цілому світові, і коли мене звідають, що то твій родич чи ні, та я кажу, ну, укажіть, що із якої ви бокорашів чи із яких оцих походите. Таким образом лише розлічаємо, що хто родина, а хто ні. Волею судьби родителів Володимира Шпонтака перевели вчителювати до Грушова, що на Тячівщині. Там, споминать, Володимир Михайлович пішов у 1 клас. У 1957 році вступив до Виноградівського політехнічного технікуму і дістав спеціальність технік-електрик. Нянько був учитель, мамка була вчителька. Ну і було строго. Звісно, ми жили при школі. Тоді в ті часи при школі давали учительську квартиру було, щоб переселялися. Ну так не можна було бідокурити, бо люди казали, ми даємо дітей у школу вчитися, а ваші діти там бешкетують. Мусили ми вести толерантно. Ну, бо кажу вам так, що життя наше було, як тепер кажуть, тяжкое по теперішніх дітях, а й бо було веселое. Ми собі самі
автомати, пістолети з дерева стругали. На гриби ми ходили, як приходило літо та босі ми ціле літо, лише коли в школу ще йшло, то тоді вже вбувалися. Мали сте велике газдівство? Ну так тато держав, і свиню держав, першу і корову держав, колись ми малі були. А так був город, робили ми в городі. І треба... Заставляли вас? Як казати, тепер кажуть так, якщо дитину заставляють, то це вже нарушення закону може судити навіть. Ну тоді у кожного були обов'язки. Кролики, то треба було трави серпом нажати, ото було на нас. Ну, дай бо було час і на бавлянку. Які були бавки туди у вашої руки? Йой, м'ячись ми мали, знаєте з чого? Ко мав корову, та то був дуже поважаємий хлопець, бо із шерсти корови то ся зробило, вумняскався м'ячик, він був такий маленький. А пінту сте били? Та в швидкость ми робили. А у зимі ми ся санкували, весело було. Мені інтересно ще знати, це знаєте ви свій родовід діда, прадіда? Знаю. Нянько мого нянька. В общем, у 2014 році нянько ся родив, то дідо був на фронті. І коли йому рано принесли звістку, що муся син народив, по обіді його забило. То бабка вийшла ще раз замуж, та мого тата нянька воспитував уже відчим. Ну, і бо він воспитував так, нормально. Ставився, там у нього було ще 5 дітей, крім нянька. Но газдівство було, бо в Америку ходили хлопці на заробітки, ну, принесли були гроші, ото дідо, мій дідо, нянько ходив в Америку на заробітки, там мали винниці. Ну, і бо щоб тоді вивчити, то треба було винницю продати. Ну, то дали нянька вчитися, ну, а пак потім, коли прийшов на канікули, дідо його взяв у роботу, у винницю робити. Наробився, дивиться дідо, що вже не берує. Каже, ну що, синку, каже, що тепер візьмеш? Або вчитися, або підеш у винницю робити, вибирай. Ну, то так, що кончив няньку вчительську семінарію. Він вчився і у деревообробній школі, от, пак вчительську семінарію. Любив щось майструвати своїми руками? Так, ви розумієте, теперішній вчитель не може ніч зробити, бо не знає ніяку роботу. А тоді у нього було освічення Червоного Хреста на селі, треба було вчитель і пуп, ото була інтелігенція сама велика, котра треба було допомогти на селі людям. Доктору не було, як тепер. Він мав і укол знав дати, і свиню укол дати, корові полічити людям, підказати, які таблетки, ото все він. Ну, крім того, малював, на скрипці грав. Коли пішов на роботу, направили його були на роботу у Колочаву, то він там хор основав, котрий по Подкарпатській Русі ходив виступаючи. Там його вважали люди. Ви мені вказували його метрику. Айно. Метрика була то вже, коли прийшли совєти, та коли лишили нас національності, тоді вони побоялися, хто записався, бо були такі патріоти, бо були на Закарпатті тоді русофіли, на Подкарпатській Русі, теперішнє Закарпаття, були русофіли і українофіли. Як вони тут з'явилися? Тут був русинський народ, що жив. У 14-му році, а пак у 17-му році, коли революція стала, то вчені люди, котрі боялися, що їх повбивають, то втікали. Ну, втікали вони куди? Втікали вони у Європу, але саме демократичний уряд був в Чехословакії. І вони їм давали роботу. Но так як вони були ошколовані люди, то їх посилали у верховинські села нотарями, попами, учителями, інспекторами. І вони тут почали, не були чесні, бо почали на свій лад перероблювати. Дітей у школі вчити, та вчили українському українофіли, а русофіли вчили руському. Бо, мабуть, інших не знали.
Ви знаєте, якщо чоловік хоче, то навчиться. І було создано так. У Ужгороді була українофільська гімназія, а в Мукачеві була русофільська гімназія. По маминої стороні дідо був железнодорожник. Ну так за те, що він був железнодорожник, то діти його вчилися, теж 7 дітей було, то діти його вчилися безплатно за державний кошт Чехословацький. От. І він мав і рядну зарплату, і потім мав і пенсію. Коли вивчали в школі, то вивчали так, українофільський, вивчали русинський. Русофільський вивчали теж русинський, але був і великоруський язик. Як знаєте, з середнього Петро І вино брав до свого столу. Ну, із Відня наших учених мужів, і Венеліна Гуцу, і Балудянського, всіх пригласив до себе робити реформи. Реформи робити, воспитувати їхніх дітей і тому подобне. Да, що наші були люди ошколовані, бо коли вчили, так мусилися вчити, як нянькою вказав, каже, або в Вінницю прийдеш, або вчися. Ну, так що так воно було. Трудові путики його житті водили його по многих варушах Радянського Союзу. Він робив по направленню в Ужгородському ФМК, Одеському інституті харчової промисловості, робив він і в Москві, а й бо все його тягло на родну подкарпатську землю. І Володимир Михайлович у 1978 році вертається в Ужгород. Жизнь була нелегко. Він рано стратив свою жну, котра через неправильно поставлений діагноз померла, і на його плечах лишилося 2 діточок. І хоч рекомендували йому віддати їх до дитячого будинку, але він сам поставив їх на ноги. Нерідна донька Олеся від першого чоловіка жени добре закінчила учобу і стала файним спеціалістом, а син Борис – успішний програміст. Може, тому Володимир Шпонтак так переймається проблемами малоімущих пенсіонерів, престарілих, сиріт і дітей, бо на прикладі свого життя знає, як тяжко вижити у наш час і стати на ноги. Мені ще інтересно, ви тепер ході на пенсії, або стараєтеся якось то зробити так, щоб допомогти нашим людям бути на плаву, якось ужити. І різні реформи, слухайте, там, які предлагаєте. Ви знаєте, діло в тому, що я дуже скоро почав захищатися, жити сам. Нянька перевели у Грушово, бо там тоді у 46-му році та переміщали, давали русинам вернутися з-за границі сюди, котрі були, там польська була, Вісла, там, що це після того переміщення. Ну, а тим, котрі були тут, поженилися і тут жили, вернутися туди. Ну, та директор школи був румин, і він школу лишив і пішов у Румунію. Вернувся. Ну так там освободилося місто, а з Колочави дуже тяжко булося добирати до родичів у Чинадьово і то, бо там треба було на возі йти до Хуста вестися, або в зимі на санях, а тільки з Солотви на поїзд йшов. Та то було мало легше, та татуся зрадував няньку. Айбо мамка, коли туди прийшла, коли увиділа, що там границя нараз коло школи. Боялася? Ну так, шосейна дорога, потім желізна дорога, границя і Тиса, ріка. А той 46-й рік, коли його знає, як обернеться, та каже, ти мене з одного пекла у друге затягнув, бо тамся охотили за няньком бандерівці. Вони налітали от із Галиції, сюди налітали. Ну, а кого вони на свій бік? Попа, нотаря і вчителя, бо люди тим вірили, що як то. Бо люди його вважали, коли бандерівці прийдуть, та все так йому предупредили його, та він попрятався по Тенгериці, там, щоб збіжати. Ну і потім мамка казала, що каже, коли не підемо в оцігет, каже, та я, каже, сама піду, дітей заберу, бо, каже. Боялася за вас? Та діло в тому, що на неї були наставили автомат. Розстріляти хотіли. Раз прийшли, не застали, другий раз прийшли, не застали, третій раз каже, а що, де тут виходите, мужики то. І хотіли її розстріляти, лише один там подивився, я в неї на руках був, та каже, лише, каже, дитина в неї, каже, на руках. То вона після того вже ризикувати не хотіла. Якщо ви зазнали тих утисків, і тепер думаєте, як то швидко допомогти державі, аби держава захищала людей? Ну і так, що я воспитаний був так, що допомагати. Ну, а
Потім вийшло так, що і треба було і себе захищати, коли на роботу устраюватись. І потім, уже, коли стала Україна незалежною, коли образовувалася, тоді мене дуже хотілося, щоб жити ліпше було. Бо кажуть, Мали сте надію велику. так, діло в тому, що тут були провокатори, котрі казали, що не треба голосувати за Україну, зорвати референдум. Ну так тоді дуже много прийшлося говорити, агітувати, розказувати, що кожен народ має право на самоопределення. І коли ми тепер українцям поможемо, то вони порозуміють і нас, бо і ми так пострадали від тоталітарного режиму. І нам поможуть і дадуть. Але коли все закрутилося, бідно сталося жити. Хоча Україна, коли відсоєднялася, то вона була сама у СНД, на самому високому місці, казали, що ми дуже добре Найбагата жили. республіка. Да. Перші, другі, треті місця Німеччина і Франція займали, були так, що ми перші, Німеччина, Франція займали другі, треті місця. Так що ми добре стояли, але коли гроші почали відміняти, придумали купони. А я тоді собі подумав, що було у нас так, що з-під прилавка все продавали, а так в очереді стояти. А купони зробили так, що 70% від зарплати ти йдеш, даєш гроші і даєш купони. Но чиновники доставали від своєї високої зарплати теж 70%, а вони були винні. То я собі подумав, люстрацію тоді не хотіли робити, а я собі подумав, що можна зробити люстрацію таким чином. І я тоді сів і написав їм купонову систему свою, де йому казав так, що має кожен достати від 70%, наприклад, незалежно, яку ти зарплату маєш. Ко бідний чоловік та скільтує, бо і зарплату має, що там 30%, а ко багатий та не йде на базар. Та там 70% предложили сте брати. Прожиточний мінімум. Було вшитким є однаково. А коли вони хочуть, начальство хоче, щоб воно ліпше жило, найся крутить, та най зробить так, що піднявся прожитковий мінімум, тоді й подимися. А тоді зробили такі купони, що їх напечатали, а потім печатку клали, а вечором, коли зробили, закрили магазин, підсчет, зробили комісію, директор і уничтожали, що то не контролювалося. Та я тоді казав так, що треба зробити, щоб то були як паралельні гроші. Бо був отчет. Отчет, що в банк їх має приймати, і як повишається прожиточний оцей, тоді почалися челноки, де у області щось є, та з других приходили, все скуповували. То я теж подумав, треба навести порядок всьому. Бо була така вистава, дивимося, і якраз там зам секретаря райкома каже, що погано робиться. А я знаю, як, каже, треба зробити, а ти, каже, не творися. Чим гірше, тим ліпше за нас, бо нас покличуть. Друге було, коли колхози реорганізовувалися. То теж чоловік проробив, здав землю в колхоз, проробив у колхозі і достав такий же пай величини, як той, котрийся лише устроїв і від котрого ніч не взяли. Тоді я теж запропонував, що колективна земля колхозна ділиться на кількість працюючих, по тому, кілько в селі людей є, під хату дати їм землю, 15 соток, і від кого забрали, та ще 15 соток, що то було справедливо. Тепер, коли прийшов у то село, вони достали там землю і достали ту землю. То несправедливо. То несправедливо. Я тоді систему сісю розробив так, що достає, ти можеш поміняти. Тепер многі були переселенці там у нас із Береченщини, Березнянщини, що там земля сувала, що прийшли. То кажу, тільки земля родюча, а там вони мали много землі. І там мають, і тут достануть. Так тільки вони собі там ту землю поміняють, там може туристичний комплекс було робити, зелений туризм, щоб розвивалося, щоб був розвиток. Люди тоді не вірили, що землю дадуть. І ніхто мене не підтримав.
ніхто не хотів, такся до того відносили. Ну і програли на тому. Ну і третє, що ви файної такої придумали? Третє, що було, потім там Конституція образовувалася нова. І казали, що давати пропозиції. Ну я так подумав захистити дітей, інвалідів, бо в мене жінка скоро померла, та я ся встав із 2 дітьми. І я вирішив, що треба захистити дітей. І що я подумав і придумав, що то буде дуже добре. Дивіться, держава виділить, наприклад, 1000 кожній дитині, кося народила. Ті гроші йдуть у віддільний банківський рахунок на проценти. І на ті гроші банк бере суду заграничному банкові, МВС, під 0%. Значить, то та суда, вона береться, наприклад, на 10 років або на 20 років. Так? Значить, строїться дома. У 17 років він має де жити, він бомжом не становиться. У нас багато бомжами стали, і не мали, вийшли після дитдому, та й не мали де сидіти. І таким образом ми б рішили 2 проблеми. По-перше, ми б перед світом показали заботу про дітей. Далі, строїтельство б йшло. Робочі місця, котрих не було тоді, що все розвалилося. І діти б мали свою хижу. Свою хижу, побралися, об'єдналися. Таким чином у нас би жилищна проблема рішила була. В общем, ви вшитко із свого життя і напрацьовували тут і вшиткі реформи. Порозумійте, я хочу жити у чесній державі, щоб я хотів у цій державі жити. Каже, хижа не тісна, коли челядь не збісна. Так? Я, якщо когось вибираю когось, то я хочу, щоб він був подотчетний. І не робилося оці обмани людей. То я тоді продумав, робили реєстр виборця. На то скільтували гроші. Наші гроші. Да, бюджетні наші гроші. А я подумав тоді, як можна вести порядок і зробити чесні вибори. Дали нам ідентифікаційний код. Треба взяти реєстр і зробити штрих-код. Ну, тайна виборів, так ведь? Ну, ви ж теж не даєте, коли паспортні дані даєте, то даєте паспортний код. Так ви цим протягуєте через автомат. Уже фіксує комп'ютер, тепер по цілій Україні не дасть ще раз пойти голосувати. Аби їм то не вигодно. Так, я коли предлагав, всім партіям предлагав, бо я ходив до них. Я коли починалося движення наше русинське, лише починалося, я й до Руха підходив, до Бедя, хотів їм допомогти і вказати свої оці знання на користь, щоб пішли. Ну, нікому не треба було, бо русини національності не є прочерк. Та нащо з них щось просити, а ще будуть там баламутити. Ну, то в реєстрі мене не піддержали, коли я то вказав. І оцим говорили, що то буде дуже добре. Тепер, дивіться, такий же номер посвідчення має депутат. Депутат, там є написана його фамілія. Ну, якщо ти тюкаєш його номер, реєстр цього, то нараз і зафіксується, кілько за нього проголосували. Уже поділку не можеш робити ті, що підчитують голосів, бо Сталін казав так, хто підчитує, то ти виіграє. То в нас так воно і є. Чого їм не добре було? Бо коли вони треба за когось фальсифікувати, то вони пак перещитують голоси, коли не вдасться. Кажуть, що то було недобре і тому подобне. Коли їх везуть, туди вкинуть і то все. А так закрилася виборча дільниця, вже знати, кілько за ким проголосували. Тепер, що мене дуже заїло, коли пенсію облагають налогом. Коли я то вчув, пенсія йде з пенсійного фонду, а кричать, що в бюджеті не є грошей, помочив пенсійний фонд пустий, не є з чого підіймати. 3 роки нам пенсію не підіймали. Не є з чого підняти. То облагають пенсію, котра є вже налог на неї є в пенсійний фонд пішла, її ще раз облагають. Але куди її дають? Її дають у бюджет, а не у пенсійний фонд вертають. Вона б мала тудися вернути. Но коли я це вказав, партії Ляшка там були представники, я вказав, а ми не голосували.
Кажу, плохо щось це не голосували. Вам треба було об'яснити, чого не голосуєте. Він каже, він так зачудувався, коли я то сказав. Кажу, так от, чому ваші не догадали політологи і тому подобне, що так треба зробити. Ну, це не пройшло. Я дав газети «Пенсійний кур'єр», дав їм у «Вісник пенсіонера», пенсійний фонд їм дав. Плачу свої мінімальної пенсії 7 гривень вручення, щоб то було підтвердження, що вони не вказали, що не достали. Ні, дав їм у Верховну Раду. При президентові є помічник президента по соціальному цьому. Туди їм послав. Ніякої реакції. Бо їм добре то вкрасти. Ну, тепер далі я продумав. Як нам зробити, наповнити пенсійний фонд? Ведь говорять, не є грошей, а на одного пенсіонера роблять 1,4 чоловіка. І кажуть, що так, що вік подіймати, щоб на пенсію люди скорше не йшли. А що з того зроблять, коли вік подіймуть? Молодий не може піти, бо то місто зайнято. І безробітний є, кончив вчитися, немає куди піти. А ті, звісно, сидять на високих зарплатах собі, та де вони підуть на пенсію? Олігархи ся наживають, скуповують, ліса скуповують, шейфи, вишки нафтові, газові і тому подобне. То я вирішив їм маленьку ілюстрацію зробити. Яким образом? В Конституції і в законах про надра написано, що надра і приналежать народові. То чого народ з того ніч не має? Нам об'ясняють так, ми здали в оренду, та орендна плата поступає в бюджет, ну, облягається налогом. А налоги які є? Та налоги є такі, що символічні, і то все пропадає. То я подумав так, із усіх недр, котрі є, із 1 гривні 5 копійок у пенсійний фонд непосередньо дати. Значить, ото виходить так, що 5%, ото 5 копійок, то 5% виходить. Но дати не від того, що вони кулько здають, а при продажі. Воду мінеральну брали, наприклад, по гривень 20 було мінеральна, а тепер вже по 5. Так вони бо і платили так, як ото. Та ні, коли ти продаєш, то нараз має йти з продажу в пенсійний фонд. Пенсійний фонд, якщо ото мене послухає, то дивіться, ліси, електростанції, то, що добувається, то, що перепродується, вже далі, то ні, що вже йде, шахти, уголь, нафта, теперки риба, морський транспорт, повітряний транспорт, железнодорожний транспорт. То все нашими благами се користує. Лінії електропередач, нафтопроводи, газопроводи. Які б ми були з вами багаті, бо то вшитка та Конституція ся виконувала, правда? А тепер дивіться, як я то розподілив, я їм і розписав, як ті гроші розподілити. Значить, коли що накопичиться, дуже скоро, мільярди будуть. Значить, ми можемо не мінімальний прожитковий мінімум, пенсію ниже мінімального прожиткового мінімуму маємо, ото значить нас заставляють голодувати. Бо ми не доїдаємо, не достаємо того, що треба. То ми вже можемо мати пенсію на уровні прожиткового кошика, котрий намного більше є, навіть мінімальної зарплати. Тепер далі гроші все одно будуть поступати. Значить, ми можемо зробити страхову медицину із пенсійного фонду проплатити. Ми заробили на те, щоб ми на старості пішли на курорті. Так ось з пенсійного фонду мають начати для пенсіонерів віддільно курорти строїти. Значить, рішаємо много питань. Оздоровлення пенсіонерів. Не лише оздоровлення, робочі місця. Молодь не мусить йти за границю робити. Вона може собі заробити тут. Тепер далі. Є такі люди, котрі, діти їх не хочуть держати, і старі, куди їм дітися? І бомжують, і що то ходять. Строїти пансіонати для них. Опять такі робочі місця. Якщо б це хотіли прийняти, бо я ж розослав то все. Ноль внимання, ніхто не хоче відповісти, тому бо то б'є по карману олігархам. Низька Володимир Шпонтак уже гордиться своїм внуком Максимом, який став бронзовим призером України по мушкетерським видам спорту. А й бо душа болить за збіднілих людей, і він розробляє соціальні програми і за свої кровні пенсійні посилає їх владним мужам,
аби вони хоч малося проникли судьбою простих людей. Будемо й ми надіяти, що заки є такі люди на нашій землі, як Володимир Шпонтак, у нашої України є будуще.